Навіщо люди стають народними депутатами? В теорії, щоб покращувати життя усіх громадян, удосконалюючи закони. Але на практиці часто в депутати йдуть, щоб покращити життя самому собі. Особливо це проявляється, коли у раду заходять бізнесмени. Щоб довести зворотнє, вони мали б усіляко уникати ситуацій, в яких їх можуть запідозрити в конфлікті інтересів державних та приватних. Але давайте подивимось на реалії. Одне з гучних законодавчих нововведень, яке у жовтні ухвалила Рада, стосувалося перерозподілу прибутків на тютюновому ринку. Однією з рушійних сил таких змін виступає народний депутат від «Слуги народу» бізнесмен Андрій Холодов. Його називають у ЗМІ тютюновим королем, але формально ніхто його зв'язок із цим бізнесом поки документально не доводив. Більше того, Холодов публічно спростовує, що має свій інтерес у торгівлі цигарками. А як насправді? Валерія Єгошина розплутала клубок підставних осіб, ретельно простежила за рухом коштів, які українці платять за тютюнові вироби у сотнях тютюнових кіосків. Та в результаті опинилась на Кіпрі, біля маєтку народного депутата Андрія Холодова, де й бере початок цей засекречений бізнес його родини. Де зустріла його самого у розпал роботи депутатів із українськими виборцями. Місто Лімасол на південному узбережжі острову Кіпр. Сюди приїжджають роздивитися середньовічні пам'ятки та покупатися в теплому морі. Проте для деяких це не тільки місце для відпочинку. Але й країна, де охоче вкладають кошти в нерухомість представники української влади. Звертаємо увагу на ось цей маєток. Роздивляємось на його території басейн та сад. Спочатку біля будинку можна побачити тільки персонал. Запам'ятайте цю жінку. Зрештою, помічаємо там велику родину. Чоловіка з першого разу розпізнати не вдається. Після появи вдруге бачимо, що це обраний до Верховної Ради від президентської партії «Слуга народу» Андрій Холодов. Прізвище Холодова звучить у нашій програмі не вперше. За даними наших джерел, в прикордонній службі Холодов дійсно часто буває в Австрії. Наприклад, у 2017-му він майже кожен місяць літав у напрямку Відня. Та ключове, на що ми звернули увагу – це родинні зв'язки Холодова. Як виявилось, він є близьким до родини кума Путіна – проросійського політика Віктора Медведчука. Кум Медведчука в списках партії. Холодов. Ну, насколько я знаю, он не кум Медведчука, он кум Марченко. Ані можливе порушення вимог законодавства щодо постійного проживання в Україні, ані родинні зв'язки з кумом Путіна не завадили кандидату Холодову стати народним депутатом. Навіть частина негативних публікацій щодо нього в мережі почала зникати. Наприклад, за одним і тим самим лінком з тіньового бізнесмена-порушника закону Холодов перетворився на народного депутата та успішного бізнесмена. Нині Андрій Холодов – заступник голови одного з ключових парламентських комітетів з питань фінансів та податкової політики. Завтра за розкладом у нього тиждень роботи з виборцями. Але до Києва обранець повертатись не поспішає. 3 жовтня – засідання фінансового комітету. Депутати розглядають зміни до законопроекту про запровадження єдиного рахунку для сплати податків і зборів. Народний депутат від «Слуги народу» Олександр Дубінський пропонує внести правку в закон, яка, за його словами, обмежить монополію компанії «Тедіс», що отримує цигарки від виробників і потім перепродає у роздрібні мережі.
Ця правка дозволить звузити маржу компанії «Тедіс», яка зараз є монополістом, до 7% і передати 13% маржі на торгівлі тютюновими виробами в роздрібній мережі. Будь ласка, пан Холодов, як заступник, він вивчав цю правку. Компанія «Тедіс», вона регулює кожного дня відпускну маржу до роздрібу, який складається на сьогоднішній день 50 тисяч роздрібних точок. Тобто одна компанія регулює маржу для 50 тисяч точок. Мова йде про зловживання монопольним становищем. Зрештою, 4 жовтня Верховна Рада ухвалює законопроект в цілому. Колеги з видання «Наші гроші» аналізують, запропоновані зміни не лише не обмежують монополіста «Тедіс», вони навпаки вигідні йому і збагачують роздрібних торговців. Виробник, коли він виготовляє в себе цигарки на фабриці, він відразу на упаковочці пише знизу, скільки ця пачка максимально може коштувати у роздрібній мережі. Тепер відраховуємо. Від цього треба відкинути вартість акцизів і податків. Тобто з вартості пачки до 70% відразу вилітає. Щось має заробити сам виробник. Припустимо, хай це буде 10%. Автори законопроекту сказали, що оптовий покупець має заробляти не менше 7% і роздрібна мережа не менше 13%. 7 плюс 13 – 20. Ті самі 20%, які вже залишились після того, як ми викинули виробника і так далі. Фактично, автори законопроекту маржу «Тедісу» збільшують до 7% з нинішніх 4%, і вони пропонують збільшити ще роздріб. Питання, звідки ці кошти візьмуться? Чи призведе це до демонополізації, до покращення бізнесу? Ні. Справа в тім, що вони залишають, значить, одного монополіста. Оце намагання штучно збільшити прибутковість роздрібних мереж призводить до того, що ламається вся схема, яка просто існувала зараз і яка для держави забезпечувала прозорість цього ринку. Такі цифри призведуть не до ефекту переділювання, а насправді до подальшої маргіналізації і тінізації бізнесу, на жаль. Медіа охрестили правку скандальною. У численних публікаціях та новинах вигоду від такого рішення пов'язали в тому числі з самим Холодовим, начебто причетним до тютюнового бізнесу, мережі та кіосків. Сам Холодов публічно заявив, тютюнового бізнесу він не мав і не має. По-перше, ніякого тютюнового бізнесу в мене ніколи не було. Ні продажем, ні виготовленням я ніколи не займався. Я до неї не маю жодного відношення, точно як і до тютюнового бізнесу в цілому. Один з моїх бізнесів був – це здача в оренду приміщень. Чим там орендарі займались, мені було цікаво лише в моменті, чи не порушують вони закон. Решта – це їх справи, в які я не ліз. Ми вирішили дослідити причетність Холодова до тютюнового бізнесу і майже одразу виявили факт, який спростовує одне з його публічних тверджень щодо кіосків. Принаймні до 2016 року патент на емблему кіосків, які тільки нещодавно познімали з відомих у столиці шестикутних мафів, був зареєстрований безпосередньо на Андрія Холодова. Тепер замість кіосків ось такі новенькі зупинкові комплекси з мафами. Їх побудувала компанія «Київ Маркет Солюшн». Таке право фірма виборола на інвестиційному конкурсі, який у 2018 році провела київська міська влада. Вигода інвесторів – це безпосередньо на місце на зупинці громадського транспорту мати місце для торгівлі. На срок інвестиційного конкурсу, на який він проведений, це 10 років. Київська влада вирішила модернізувати столичні зупинки. Згідно з ідеєю, переможець інвестиційного конкурсу вкладає мільйони гривень у їхню реконструкцію, а натомість отримує право 10 наступних років торгувати в кіосках, які є частиною побудованих ними зупинкових комплексів. Щодо того, чим торгувати, в умовах конкурсу розпливчасте формулювання – білетами та іншими товарами. По факту ж це переважно цигарки та їжа, причому, можна сказати, з монопольним становищем, адже за умовами в радіусі 20 метрів інших мафів бути не може. Левову частку 595 зупинок виграла у цьому конкурсі фірма «Київ Маркет Солюшн». Їдемо в її офіс. Нема таких. Ось офіційна адреса Печерський узвіз 3. Ото пишуть, а десь зовсім в іншому місці знаходяться. Така фірма немає. Я зрозуміла. Це не ви перші. Не ви перші приходите. Телефонуємо директорці. Хотіла вам поставити кілька питань з приводу діяльності фірми «Київ Маркет Солюшн», де ви є керівником.
Вибачте, я не відповідаю ні на які запитання. А чому? Це з приводу інвестиційного конкурсу. Хотіла запитати, чи ви самостійно ведете діяльність господарську в цих МАФах? Вибачте, я не відповідаю ні на які запитання. До побачення. В реєстрі офіційно бенефіціаром Київ Маркет Солюшн зазначений кіпріот. Українське законодавство прямо забороняє вказувати номінальних утримувачів акцій бенефіціарними власниками. Бенефіціарний власник – це фізична особа, яка безпосередньо контролює компанію. Але, на жаль, при цьому немає відповідальності за вказування номінальних утримувачів бенефіціарним власникам. Ми поцікавились у міської влади, чи знають вони, кому віддали найбільші лоти. Ні. І не хочу знати. Там є десь приблизно 10 чи 12 переможців. Ця частина бізнесу, який працював до цього на тих самих зупинках, і який в кінці кінців зрозумів, що беззаконність не має права на ринку. Тому вони відповідним чином переформатувалися, відповідним чином отримали право на подальшу роботу вже в легальному руслі, виконавши умови міста, заплативши безпосередньо місту. Я не хочу знати прізвищ, я ніколи, чесно говорячи, тим не цікавився. Вам ж треба знати, з кого запитувати. Ні, в мене є юридична особа, вона підписала юридичне зобов'язання, для мене цього достатньо. Ви рахуєте, що це буде нормально, коли я буду шукати когось на Кіпрі, щоб він мені зупинки чистив? Але ми, на відміну від київської влади, вирішили все ж таки розшукати кіпріота, який володіє кіосками в Україні, або ж того, хто за ним ховається. Кіпр – справжній фінансовий рай для того, щоб мінімізувати податки, приховати бізнес або зробити його непублічним. Кипр предпочитают многие из-за его привлекательной ставки на корпоративный налог, либо сохранения активов, либо безопасности структуры бизнеса. Місцевий адвокат Арсен Феофанідіс добре знається на особливостях підприємництва на Кіпрі, такі як він, у тому числі, допомагають з цим іноземцям. Мы можем выступать директором, секретарем, также акционером кипрской компании. В пользу кого мы держим акции, это уже взаимоотношения между клиентом и провайдером. На Кипре на сегодняшний день из публичного доступа практически невозможно узнать, кто является бенефіціаром компанії. Мова про так звані секретарські компанії, фірми, які з'являються в документах під прізвищами кіпріотів. Це дозволяє приховати справжнього бенефіціара бізнесу. Раніше місцеві могли сотнями реєструвати ці секретарські фірми хоч у себе вдома. Послугами такої користується і кіпрська компанія Рейневех, яка значиться засновником Київ Маркет Солюшн. І ще донедавна вона була зареєстрована у приватному будинку. Цього липня під час парламентських виборів фірму перереєстрували вже за цією адресою, адже згідно з новим законодавством офіс фірми більше не може знаходитись у приватному будинку. Потім спробували знайти менеджерів та акціонерів київського бізнесу, вочевидь, номінальних. Одна з квартир у Гармонія Білдінг – це одночасно і адреса акціонера компанії Рейнвех, і адреса секретарської фірми, що їх обслуговує. Можливо, за старою адресою ми таки зможемо відшукати реальних бенефіціарів. Починаючи з 90-х років, Кіпр прямо вибудував свою економіку навколо того, щоб отримувати гроші з
країн СНГ, в тому числі СНД, в тому числі з України, низькими податковими ставками, з юридичним оформленням всіх документів, а також анонімність, що дуже важливо саме для українців, тому що довгий час власність на компанії ніяким чином не реєструвалася. Можна було зареєструвати власність компанії на номінальних акціонерів і таким чином приховати свої багатства як від податкових органів, так і від будь-кого іншого. Узбережжя міста Лімасол. Тут же переважно не працюють, а відпочивають. Одразу кидається в очі улюблений район вихідців з країн СНД. Вулиця Елеусіс в затишному районі Лімасола. Один з будинків тут, згідно з офіційними документами, донедавна офіс кіпрської компанії «Рейневек». Це той самий розкішний маєток, який ми показували вам на початку, на території якого ми побачили обраного слугу народу Андрія Холодова. Протягом одного дня нам вдалося 2 рази зафільмувати не лише самого нардепа, але й його велику сім'ю. Тож, схоже, це родинний маєток Холодових. Фільмуємо їх там і ввечері. І, схоже, це не просто вілла для відпочинку. Протягом наступних днів знімальна група щоранку фіксувала, як народний депутат відвозив своїх дітей до місцевої школи. Це значить, що принаймні сім'я Холодова мешкає на острові. Але, як ми виявили, сам народний депутат має там постійну посвідку на проживання. Про це на умовах анонімності схемам повідомили 2 джерела в міграційній службі Кіпру. Таку посвідку тут можна отримати за умови придбання нерухомості. Зрештою, нашу гіпотезу про те, що будинок на вулиці Елеусіс, де донедавна була прописана фірма-власник компанії «Київ Маркет Солюшнс», це родинний маєток Холодових, підтвердив сам парламентар. Ми ще не опублікували розслідування, як Андрій Холодов вирішив піти на випередження та виклав пост у Фейсбуку, де розповів про свій кіпрський маєток. Пообіцяв вказати його в декларації, однак про посвідку на постійне проживання не згадав. Хоча цікавіша за сам маєток Холодова – таємниця, яку він зберігає. Адже саме в цих стінах, тобто за його адресою, була заснована кіпрська фірма, за якою ховається реальний власник компанії КМС, яка на 10 років отримала право торгувати в сотнях українських кіосків. Маєток залишався місцем прописки компанії навіть після того, як на початку 2018-го з акціонерів вийшла дружина нардепа Катерина Шаховська. Та ми знайшли й інші докази зв'язку сім'ї Холодових-Шаховських з кіпрською фірмою. Рейневек в Україні має зв'язок із 2 фірмами. Вже відомою «Київ Маркет Солюшн», яка будує зупинки з кіосками в Києві, та «Антикус». Бенефіціаром останньої кіпрська Рейневек була до вересня 2019-го. Після чого власником «Антикусу» стала Стелла Шаховська, теща Андрія Холодова. На спорідненість фірм вказує і персонал. Одна й та ж особа керує «Київ Маркет Солюшн» зараз та керувала «Антикусом» у минулому. Це Людмила Руденко. Нині директор «Антикусу» Лоліта Яремчук. І ми виявили, що Яремчук – родинна юристка Холодових-Шаховських. Подружжя Андрія та Катерини, а також Стелла Шаховська у 2016-19 роках неодноразово виписували на неї довіреності на представництво інтересів, розпорядження майном та рахунками, які досі діють. Доброго дня, це Лоліта Францисківна. Чи можете підказати? Я не можу зараз розмовляти. А коли вам зручно зателефонувати? Ну, поки я не можу вам сказати. Зараз зовсім неудобно, извините. Скажіть коротко, хто є бенефіціаром фірми Рейневек, яка була власником Антикусу, який ви очолюєте? Так ми доводимо, що за кількома сотнями кіосків на зупинках стоїть саме родина народного депутата Андрія Холодова. І кіпрська фірма, за анонімністю якої від столичних чиновників та пересічних громадян ховається її власник, була заснована прямо в його родинному маєтку. Андрій Холодов публічно спростовував і те, що має якісь інтереси у торгівлі цигарками.
І це не дивно, адже інакше депутату від «Слуги народу» довелось би визнати наявність серйозного конфлікту інтересів при лобіюванні законодавства, яке покращує умови його власного бізнесу. Перевіримо і це його твердження на правдивість. Ці нові зупинкові комплекси з кіосками, певно, бачив кожен мешканець Києва у своєму районі. Ми довели, що саме вони записані на фірму, яка бере початок в маєтку Холодова на Кіпрі. А хто саме веде в них господарську діяльність? Щоб з'ясувати це, ми вирішили провести контрольну закупку. Наносимо для зручності на мапу адреси зупинок, де згідно з інвестиційним конкурсом вже облаштовані торгівельні точки «Київ Маркет Солюшн». Перша точка – Вокзальна площа. У кожному з кіосків команда «Схем» купує сигарети і просить розрахуватися карткою та дати нам чек. А ви чеки ви даєте? Ні. А чому? Ясно. Виявилось, що чеки для торговців в київських мафах – справжня проблема. А ви чеки ви даєте? А чому? Чеки даєте? А чому? Ну, у нас поламався апарат. Чеки даєте? А мені треба чек. Немає у вас? Ви можете чек дати, будь ласка? У нас немає. Так ви ж маєте давати чек. Не видає, в нас воно зламалося. Так я ж не можу його тут вам написати. У більшості кіосків нам змогли продати цигарки тільки за готівку. Картку можна? А карткою можна розрахуватися? Ні. А карточкою можна розрахуватися? А ось економічно зараз чек. А у вас карткою не можна? Ні. Зрештою, з 1,5 десятки чеків ми таки змогли зібрати. Перевірити на справжність чек можна на сайті фіскальної служби, вказавши номер та дату. Для прикладу, ми взяли чеки з ресторанів та магазинів. Усі вони тут з'являються, що підтверджує їх справжність. Натомість жоден із наших чеків з табачних кіосків на сайті не пробивається. Хоч їх майже не відрізнити від чеків з інших місць, навіть номер касового апарату є. Але це лише означає, що він найімовірніше знятий з обліку фіскалів, пояснюють податкові аналітики. А відтак гроші, отримані від таких продажів, можуть йти поза касою, що є порушенням закону. Податок у них прив'язаний до факту реалізації. Якщо я не хочу платити податок, я не проводжу реалізацію, що ви з вашими чеками і знайшли. За допомогою зібраних чеків нам вдалося встановити, хто торгує цигарками у кіосках. Це дві компанії, створені приблизно в один час – «Віктрум» та «Інтертабако». Власниця фірми «Інтертабако» Наталія Дорошенко з Рубіжного Луганської області. Раніше працювала в магазині чоловічого одягу. Тепер її ім'я, крім «Інтертабако», фігурує у кількох пов'язаних між собою фірмах. Одна з них – «Флорентіно» вивела нас безпосередньо на Холодова. Він був кінцевим бенефіціаром цієї компанії до 2016 року. Запитати про зв'язки з бізнесменом, тепер вже нардепом, ми вирушили за адресою фірми. Що? Ви не підкажете, де 9-й офіс? Його дуже довго всі ищуть. А хто ви такі? Ми шукаємо 9-й офіс. Як його знайти? Фірма «Інтертабако». Нет, наверное. Наталія Дорошенко, власниця фірми «Інтертабако». Ви знаєте таку? Схоже, тут просто місце масової реєстрації різних компаній, оскільки тут є величезний обсяг пошти, яку ніхто не забирає. І серед цієї пошти я знайшла 3 листи з такою ж адресою, як і в фірми «Інтертабако». Це офіс номер 9, але це зовсім інша компанія. Безуспішною виявилась також спроба поговорити в офісі з представниками іншої компанії – «Віктрум». Віртуальний офіс. Я бачу, тут зареєстровані сотні компаній. Нас цікавить товариство «Віктрум». Ось вона. Доброго дня. Можете, будь ласка, пояснити? Нас цікавить товариство «Віктрум».
Як їх знайти? Ось воно тут у вас в списочку є. Ну, давайте письмо я передам. Ага, а з кого Я почтовий ящик. Ми рушаємо у пошуках власниці компанії. Село Люберці Бориспільського району Київської області. Тут, згідно з документами, зареєстрована власниця фірми «Віктрум», яка змогла отримати ліцензію на торгівлю тютюном в київських кіосках. Доброго дня. Доброго. А ми шукаємо Войтенко Валентина Володимирівну. Її немає. Вона нас цікавить як власниця фірми «Віктрум». Не знаю, це про такого. Це ваша родичка виходить, так? Угу. Ми її шукаємо як власницю фірми, яка в Києві має дуже великий бізнес. Угу. Чи ваша родичка бізнесменка? Ні. Ми намагаємось зрозуміти, чи дійсно це вона, Угу. і чи дійсно вона ось така велика досить бізнесменка. Угу. Я б не сказав, що вона бізнесменка. Як ми виявили раніше, Валентина Войтенко вже була задіяна виключно в структурах, опосередковано пов'язаних із довіреною особою та рідним братом нардепа Андрія Холодова через компанії Master Trade та Retail Альянс. Отже, нам вдалося документально довести, що Андрій Холодов таки має стосунок до тютюнового бізнесу. Фірма-власник мафів для торгівлі сигаретами бере початок в його родинному маєтку на Кіпрі. А компанії, які ведуть фактичний продаж тютюнових виробів у цих кіосках, теж із ним пов'язані. Хоч це і ретельно замасковано за підставними особами та неіснуючими адресами реєстрації цих фірм. Але чому «Слуга народу» так відхрещується від тютюнового бізнесу? Лише тому, що це вказує на його, як депутата, конфлікт інтересів при лобіюванні тютюнової правки? Чи є ще щось, що він волів би приховати? Щоб зрозуміти це, ми вирішили зануритись у цей бізнес зсередини. Почали з пошуку оголошень про прийом на роботу в тютюновий кіоск. Від «Віктруму» та «Інтертабако» не знайшли, але звернули увагу на одне з повідомлень злого «Т-кіоск». На наше прохання другокурсник Віталій погоджується влаштуватись на цю роботу. Вы пока заполняете. Все уже заполнили, все. Так, понял. Киоски с 7 до 9 работают, так что с киоски успеете. Даже сегодня, если приведут, направили на стажировочку, то успеете. Инкассацию посмотреть. Після короткої співбесіди його відправляють на стажування. Вже на місці Віталію розповідають, що насправді його роботодавець – це «Віктрум» – компанія, яку ми виявили під час контрольної закупки сигарет. Під час розмови згадують і про другу встановлену нами фірму. Товариство «Віктрум». Або Боже, його можна банкодержувач. Асвіл. Серед обов'язків Віталія також збір готівки та заповнення документів для інкасації. Ми спостерігаємо ззовні. Протягом кількох днів одна й та сама картина. Співробітники приватної охоронної фірми збирають касу по мафах, як «Київмаркет Солюшн», так і старих кіосків-шестикутників. Та везе їх не в банк, як зазначено в супровідній накладній, а на склад, де залишає. Чи може це означати, що до банку доїжджає не вся готівка? Виявити це може тільки аналіз фінансових операцій та аудит складу. Ми отримали звітність «Віктруму» та «Інтертабако». Наш аналіз виявив, що обидві ці роздрібні компанії згідно з документами закуповують сигарети, але більшість не продають, начебто залишаючи їх на складі. І саме це пояснює, чому чеки, які ми зібрали під час контрольної закупівлі, не дійсні. Адже, виходить, компанії не показують податкові справжній обсяг продажів. Якщо я не хочу сплачувати ПДВ і акциз, я не показую, що в мене відбулася реалізація. Але якщо я закупила офіційно і не продала, значить в мене буде залишок на складі. Ми бачимо залишок на складі тут 113 мільйонів, а на «Віктрумі» в нас 118 мільйонів. Тобто я можу так
такий висновок зробити, проміжний, звичайно, що фірма тримає на складі залишки, можливо, цих залишків насправді немає. Ми звернули увагу також на той факт, що Віктрум та Інтертабако офіційно не платять за оренду фірмі-власнику кіосків. І це при тому, що Київ Маркет Солюшн як орендодавець має величезні борги та збитки. Так, за 2018 рік вона заробила лише 19 тисяч гривень, але боргів у неї на мільйони. Одним словом, виручки тут немає, одні борги. Ось. І навіть ніхто не працює над погашенням цих боргів, тому що заборгованість є на початок періоду, вона якби розвивається в динаміці. Тобто цю фірму або тримають навмисно збитковою, або вона певну роль відіграє в загальній схемі. Фінансові документи цих двох компаній дозволили нам виявити ще одну фірму, яка додатково пов'язує їх всі між собою та народним депутатом Холодовим. Це City Trading Company. Саме через неї Віктрум та Інтертабако закуповує сигарети у виробників, якими потім торгують в кіосках. Всі ці три компанії, хоч і зареєстровані в різний час, але запрацювали одночасно з другої половини 2018 року. Разом з тим, у звітності схеми помітили ще одну особливість. Усі ці фірми разом з Київ Маркет Солюшн мають багато боргів всередині своєї бізнес-групи. Експерти кажуть, так компанії ховають кошти. Це фінансова допомога, яка сформувалася за внутрішніми взаєморозрахунками. Джерела схем у фінансових контролюючих органах допомогли з'ясувати. У минулому році Київ Маркет Солюшн отримала 18 мільйонів гривень від свого кіпрського засновника Рейневех. Пам'ятаєте, ми розповідали, що донедавна вона була зареєстрована в родинному маєтку Холодових на Кіпрі. У свою чергу, вже у цьому році Київ Маркет Солюшн в якості фінансової допомоги поділилась майже 40 мільйонами з Віктрумом і Інтертабако, торговцями сигаретами. І нагадаємо, Андрій Холодов, пов'язаний з КМС, заперечує свою причетність до торгівлі тютюном. Маєте стосунок до роздрібної торгівлі цигарет? Ну, звісно, ні. Але ми знайшли ще одну зачіпку. Це людина, яка об'єднує тютюнові компанії і Київ Маркет Солюшн. Це юрист Дмитро Юхименко, який захищає інтереси всіх 4 компаній в судах. Зрештою, скласти всі пазли в цілісну історію нам допомогла ще одна компанія. Другокурсник Віталій, який на наше прохання пішов влаштовуватися в тютюновий кіоск, закінчив стажування. Коли йому вже запропонували роботу, з'ясовуємо, хто його працевлаштовує. Бо на оголошенні була емблема та кіосків, назва фірми, яка набирає персонал – Luxury Prime, а зрештою документи запропонували підписати в Віктрумі. У вакансії на WorkUA написано фірма якась Luxury, а працював я у Віктрум. Це одне й те саме? Це одне те саме. Одна та ж фірма. Це просто якби назву дали на WorkUA, а взагалі це товариство Віктрум. Керує фірмою Luxury Prime Олег Дунаєвський. З 2013 до 2017 року він працював директором іншої фірми «Текам Плюс», де заступником директора був нинішній слуга народу Андрій Холодов. Отже, низка фірм з етапу закупки сигарет до безпосередньої торгівлі ними пов'язана з впливовим слугою народу Андрієм Холодовим. Ми встановили, що до цього причетне найближче оточення нардепа – від дружини до навіть няні. Пам'ятаєте жінку, яку ми першою побачили біля будинку на Кіпрі? Ту, яка прибирала біля родинної вілли та доглядала дітей Холодова. Це Лариса Деружинська. Ось вона в інстаграмі позує на території кіпрського маєтку. До того, як почати працювати на Холодових, згідно з інформацією наших джерел у податковій, жінка працювала в селищі Голованівськ Кіровоградської області у відділенні Укрпошти. Але згодом відкрила ФОП. Види діяльності – роздрібний продаж харчів і цигарок. Першими про скандальну правку про торговельну націнку на сигарети заговорили великі тютюнові виробники. Представники British American Tobacco, Philip Morris, Imperial і Japan Tobacco вийшли публічно з заявою, що через такі законодавчі зміни тютюнове виробництво стане для них неприбутковим. Деякі з них навіть пригрозили закрити фабрики в Україні. Їх, у свою чергу, звинуватили у шантажі. Так міністр розвитку економіки Тимофій Мілованов написав у своєму Фейсбуку.
Тютюнові компанії хочуть кращих умов і шантажують уряд закриттям бізнесу. Це їх право, але поведінка трохи некоректна. Замість того, щоб сісти разом з урядом і серйозно вирішити проблему контрафакту і тіньового ринку, тютюнові компанії кажуть, залишіть статус-кво. Більше того, пізніше антимонопольний комітет ухвалив рішення оштрафувати 4 тютюнових виробників через змову з тим самим Тедісом. Та як ми з'ясували, такі законодавчі зміни перш за все гратимуть на руку роздрібним торгівцям. А кінцевим вигодонабувачем, згідно з нашим розслідуванням, схоже, є сам Андрій Холодов, який на засіданні профільного комітету і наполягав на ухваленні цієї правки. Чекаємо, коли депутат від «Слуги народу», який замість зустрічі з виборцями проводить час у родинному колі на Кіпрі, повернеться в Україну, щоб поставити низку питань. А поки цікавимось у керівника регламентного комітету, теж депутата від президентської партії. Чи не вбачає він у цьому порушень? Тобто, якщо є факт зафіксований, що він відпочивав у цей тиждень, а не працював з виборцями, це порушення? Вибачте, я вже побіжу. Мене ще... Ви ж можете коротко відповісти, насправді? Ну, дивіться, депутат працює. Якщо депутат кудись їде, він повинен бути в відрядженні або в відпустці. Якщо це вважати, що це прогул виборця, то регламентний комітет хіба що може розглядати спірні питання, які виникають в зв'язку з нарахуванням заробітної плати депутату. Ми запитали в апараті ВР, чи брали собі відпустку, починаючи з серпня, члени фінансового комітету, серед яких Андрій Холодов. Виявилось, що ні. На найближчому засіданні комітету з питань фінансів та податків розпитуємо Холодова про правку, ухвалену парламентом місяць тому. Прокоментуйте, будь ласка, простими словами, по суті, ось цю тютюнову правку. Правка номер 8 до закону 1049. О чому вона? Можете ви простими словами пояснити, про що вона? 10 закон о чому? Правка, в чому її суть? Як саме вона обмежує монополію Тедісу? Монополию Тедиса. Это правка. О чем еще раз? Ви не знаєте, про що це? Правок знаете сколько? Как может быть 10, 20, 30? Правка, яку комітет, де ви її голови прийняв 3 жовтня. А почему решение такое, что ограничивает монополию Тедиса? Кто сказал это? Це ви казали на стенограмі. Я не помню детально, что я говорил, но если чем она ограничивает, да? Один единственный монопольный дистрибьютор, который продает 80%, то есть закупает и продает 80%. То есть он де-факто монополист. По такой же наценке, которая есть у Тедис, то любые другие дистрибьюторы, которые выполнят требования производителей, согласно, скажем так, транспорт, сотрудники, опыт, то и другие теоретически имеют право участвовать в этом рынке. Вот и все. Вас називають одним з бенефіціарів цієї правки. Що ви маєте стосунок до роздрібної торгівлі? Давайте я вам скажу так. За эту правку по памяти, дайте я посмотрю, сколько за нее. За нее, я не поленился, посмотрел, за нее проголосовало 215 слуг народа и 40 депутатов из других фракций. То есть, вот я вам отвечаю на вопрос. То есть, если есть такая статистика, как вы считаете, это я есть бенефициаром этой правки? Уточнюємо щодо новеньких зупинкових комплексів. Ви та ваша сім'я володієте мережею кіосків на зупинках в Києві? Я и моя семья владеет мережа кіосків в Києві. У меня есть, скажем так, смотрите, с того момента, как я стал депутатом, я ничем не владею и бизнесом не занимаюсь. Все остальные вопросы, которые могли бы там интересовать, вы можете там найти мою семью и спросить, если там кто в моей семье, там супруга, там теща, там тесть. Народний депутат. Найдите и спросите. Добре, до депутатства. Чем? Я же говорю, киосків на зупинках. Так, говорю, вы же спросите это с участников рынка, допустим, производителей. Так я ж вас запитую, навіщо мені запитувати когось про вас? Смотрите, я указал, скажем, чем я занимался конкретно, да? Я занимался торговлей, то есть покупкой недвижимости, продажей, сдача в аренду. Вот. И действительно, то есть, наверное, там
в прошлые года я занимался в том числе и сдачей определенных малых архитектурных форм в аренду. Но это было очень давно. Вот и все. Це коли? Дуже давно. Более точно надо посмотреть декларацию, я вам скажу. У вас поки що немає декларації в публічному доступі. Ну, вы говорите про электронную декларацию, там же есть другие декларации. Можете посмотреть, если вам так очень интересно. Станом на зараз ані ви, ані ваша сім'я не володієте мережею кіосків, правильно я розумію? Журналисты не могут заходить, а это Радіо Свобода тричі зверталась до Андрія Холодова з проханням про окреме інтерв'ю. Він відмовився. Другу спробу поспілкуватись з ним робимо під час з'їзду партії «Слуга народу». Але на захід депутат, схоже, вирішив не приходити. Це підтвердили і його однопартійці. Тож всі наші знахідки причетності Холодова до тютюнового бізнесу ми виклали письмово у питаннях і відправили йому. На відповідь чекаємо. Що б ви зробили, як ви дізналися, що у вашій фракції є депутат, який лобіює власні бізнес-інтереси, знаходячись в профільному комітеті, прогулює зустрічі з виборцями, відпочиває в цей час в країні, де має посвідку на постійне проживання? Винес би це питання на фракцію. Ми все вирішуємо колективним разумом, так би мовити, да? Тобто на зібраннях фракції. Ну точно це питання, якщо таке питання є, давайте сигнал, будемо порушувати це питання на зібранні фракції. В цілому, якщо ви кажете колективний разум, вважає порушенням, по-перше, лобіювання власних бізнес-інтересів, по-друге... Ні, лобіювання бізнес-інтересів, якщо це, це погано. Це я навіть... припускаю, що це протизаконно, якщо дивлячись, яке це лобіювання. Розумієте, тут тонка грань, треба якісь факти, оперувати фактами. Але якщо це хтось під себе щось робить, це точно не сприйнятна позиція. Чи вважається сигналом повідомлення у ЗМІ? Звичайно.